Вже сьогодні у виставковому центрі «Південний Експо» розпочне роботу спеціалізована гуртова виставка «Моди Галичина Fashion Expo». 4 дні із насиченою програмою для спеціалістів світу моди, дизайнерів, стилістів, власників торгівельних мереж, представників ЗМІ. О 12-й годині початок – показів всеукраїнських виробників. До вашої уваги понад 250 брендів представлять пальта, куртки, сукні, тканини та обладнання для виробництва. У четвер, 9 серпня, відбудеться шоу-показ «Geometry of Style», де професійні дизайнери покажуть свої колекції одягу в сегменті преміум, висока, якісна, авангардна, розкішна мода для вимогливих клієнтів. Для вашої зручності та комфорту спеціально для цієї події організатори створили спеціальну попередню реєстрацію на Фейсбуці «Geometry of Style». Початок о 12-й годині. Крім того, у межах Галичина Fashion Expo вперше відбудеться конкурс молодих дизайнерів «Start-up Couture». Це креативний майданчик, де кожен дизайнер має можливість представити свої моделі в шоу-рум, заключати контракти, спілкуватися зі ЗМІ і професійними відвідувачами виставки. Тож ви маєте нагоду не лише побачити ексклюзивні вироби першими, а й придбати їх. Тож приєднуйтеся. Нагадую, виставка триватиме з 8 по 11 серпня.